англійський фізик Майкл Фарадей був одним із геніїв 19 століття. Він народився і виріс в незаможній сім'ї. Його батько був звичайним ковалем. В юнацькі роки Майкл працював палітурником книг. Це давало йому можливість у вільні хвилини вивчати праці великих вчених і таким чином отримувати певні знання, що в кінцевому результаті визначило його подальшу долю. В 1813 році він почав працювати в лабораторії видатного хіміка Гемфрі Деві. Це стало початком блискучої кар'єри Майкла. У Фарадея було так багато наукових відкриттів, що їх неможливо було перерахувати. Вони виявилися свого роду основою для багатьох технічних винаходів нашого сучасного суспільства. Але був і інший бік життя Фарадея. Не дивлячись на свої неординарні здібності і невичерпну творчу енергію, він залишався скромною і чесною людиною, яка не соромилася свідчити перед всім світом, що він є християнином. Відомо, що перед його смертю один з шанувальників запитав його: «Про що ви зараз роздумуєте?» На що Фарадей спокійно відповів: «Роздумую? Ні, я не завантажую свою голову роздумами. Я знаю, в кого я повірив, і переконаний, що Господь вже зовсім скоро зустріне мене». Одна з його найдивовижніших цитат про важливість Біблії звучить так: «Я дивуюся, чому люди вважають за краще блукати в невідомості з багатьох важливих питань, коли Бог подарував їм таку дивну книгу – Откровення. Тож читайте Слово Боже щодня та черпайте з нього мудрість».